ось моя машина, яка стояла на стоянці біля джібару. І в неї вдало в'їхала на шаленій швидкості патрульна машина. З моєї машини, практично нової, не лишилося майже нічого. Покажу вам відеокамеру, яка є тут, щоб завтра відеозапис дивним чином не зник. Повністю все зафіксую. Щоб ви розуміли, це центр міста. Ось драмтеатр. Там ЦУМ, готель Україна. І моя машина ще розвернута зовсім іншим боком. Відношення до як вона стояла. Чесно, навіть не знаю, що було б, якби не цей стовп. Тому що, враховуючи, що моя машина стояла он там, як її, з якою силою треба було гнати, щоб її отак розвернуло. І якби не стоп, чесно, я навіть не знаю, чим би це все закінчилось, якби отут, наприклад, йшли люди. Я думаю, що просто так би не лишилось.